З самого ранку у дворі будинку номер 27 по бульвару Шевченка працює бригада КП «Запоріжміськсвітло». І ось чому. Поступила жалоба, устраняємо. Небольша жалобка, що перевіряємо контакти, даримо людям світ. Освітлення тут встановили більше року тому. Загалом, згідно з графіком, кожну ділянку мережі мають оглядати що 3 місяці. По плану графіку всі абсолютно вулиці у нас мінімум 2 рази в год – це текущий ремонт. І, ну, як мінімум раз в квартал – це осмотр. У нас трудності – це автомобілі, які часто стоять возле опор, ну, трудність під'їзду. Вот. І, ну, некоторі жителі, которым, наоборот, нужно освещение, а есть жители, которым мешает это освещение. Вот постоянно конфликты какие-то у нас есть. На балансі КП «Запоріжміськсвітло» перебуває майже 15 тисяч кілометрів дротів та повітряних мереж. Для порівняння, це більше, аніж відстань від Запоріжжя до столиці Південної Африканської Республіки. Світло з Запоріжжя дають понад 25 тисяч ліхтарів. За 2019 рік нам було виділено 61 мільйон на все обслуживание по Запоріжміськсвітлу. На содержание и поточный ремонт 34 миллиона 500 выделено. На замену ламп мы потратили 9 миллионов. На замену светильников 2 мільйона, на заміну кабельних мереж 9 мільйонів. В Запоріжжі поступово меншає кількість старих ліхтарів з лампами накалювання. Замість того перевагу надають енергозбереженню. Установлено 189 опор, проложено 9 кілометрів проводу і установлено 324 LED-світильника. Тобто по останній програмі міста і депутатів прийнято рішення, що встановлюємо тільки енергозберігаючі світильники. Однією з найбільших проблем, з якою стикаються на комунальному підприємстві – це вандалізм. Парк чорнобильців нам передали, вже фактично всі світні фонарі там украдені. Тот же парк Климова, тобто встановили його, відкрили, буквально на другий день украли 8 світильників. КП «Запоріжміськсвітло» відповідає також і за утримання світлофорів. Наразі їх у місті близько 200. І кількість збільшуватиметься. Зокрема, наступного року планується встановити світлофор на вулиці Перемоги біля школи вищої спортивної майстерності. Розробили проєкт вже, буде фінансування, значить, до 2020 року ми встановимо. Крім того, у планах КП на наступний рік – монтаж освітлення на внутрішньоквартальних дорогах. Основные улицы все, в общем-то, 100% освещены. Очень мало света, люди жалуются, мало света внутриквартально, то есть во дворах. Валерий Калитан, Олександр Булгаков, ТВ5.